На дорогах Миколаївщини триває депутатський контроль 2018. Голова обласної ради та обласні очільники команди «Солідарності» продовжують інспектувати хід ремонтних робіт на місцевих автошляхах. Зокрема, 19 листопада Вікторія Москаленко та Михайло Таупа навідалися до Єлавинського району. Візит на Єлавниччину розпочинається з приємного. Депутати бачать щойно зроблену дорогу на село Півні. Відрізок автошляху довжиною 11 кілометрів, що був практично непроїзним, вирівняли за допомогою білого щебеню. Місцеві кажуть, що тут був танкодром. Вони так називали ту дорогу, яка була. Зараз ми рухались по цій дорозі зі швидкістю 60-70 кілометрів на годину по білощебеневій масі. Тобто, можна сказати, що і в зимовий період, і весняний період, і в осінній період по цій дорозі можна буде спокійно проїжджати. А от на іншій дорозі у депутата серйозна розмова зі шляховиками. Вони отримують прочухана за неефективне використання спецтехніки, а саме грейдеру, який замість вирівнювання дороги займався утрамбовкою бур'янів на узбіччі. Трактор повинен був поїхати, рівняти куски оті в сторону Нової Одеси, де і засипати щебнем, і утрамбовувати. Оце треба робити. Про ганебний інцидент депутат одразу повідомляє керівництво місцевого райавтодору. Ми вам доповідаємо. Ось оце цей ваш грейдер. Да. Уже забрали. Ви дивіться, вже забрали, правильно зробили. Прекратили цю ганьбу. Ось дивіться, на якому участку дороги він працює, яка тут ідеальна асфальтована дорога. І оце він збиває бур'яни. В той час, якщо за 2 кілометри звідси отакі бугараки землі, щебня, асфальту, і треба було їх вирівнювати. Ми вже забрали. Оце був цирк. Депутати нагадують дорожникам про конкретне завдання. Со сторони Нової Одеси робимо ЩПС, да. А со сторони Єланівського району, де є асфальт і де ями, ми робимо ямочний ремонт. Заплановано. Так. Спілкуються із підрядниками і щодо Н-14. Нагадаємо, «Укравтодор» після пікету жителів Єланичини пообіцяв закласти у державний бюджет 2019 року 1 мільярд гривень на ремонт саме цієї траси. Але ще цього року до настання холодів та ожеледиці на дорозі проведуть деякі роботи. На Н-14 буде зроблена проїжджаємість по населених пунктах Водіна, Лоріна, Осіяцьке. Питання доріг в Єланському районі на контролі у обласних депутатів. Всі ті обіцянки, які обіцяли, виконуємо в робочому режимі. Лариса Євсєєва та Ігор Невідомський для «Об'єктиву».